дідід Ігор Поборіч у Святій Богородиці Пірогощі. Це рядки з легендарного слова о полку Ігоревім, літературного шедевру світового значення. Свята Богородиця Пірогоща – ця церква, зведена на початку 12-го та відновлена наприкінці 20-го століття. Щоправда, з літописною Пірогощею храм ототожнюють протягом лише останніх 140 років. После сожжения Киева монголами название Пирогоща вышло из употребления, но в 19 веке о нем вспомнили отчасти благодаря находке рукописи слова о полку. О удивительной истории, загадках и смыслах поэмы мы, Денис Васильев и Владислав Дятлов, в программе «Артефакт» поговорим с академиком Петром Толочко. Слово о полку Ігоревім. Мені дуже хотілося зробити такий вступ, передмову про те, який це видатний твір, але тоді не вийде, як на мене, дуже несподіваного запитання, яке приготував Денис і повідомив мені його щойно перед зйомками. Я спрашував буквально у прохожих, що вони знають о слові о полку Ігоревім. І був удивлен відповідом. В основному всі асоціюють слово о полку Ігоревім з князем Ігорем, которого убили древляне, который был мужем княгини Ольги, из-за которого она мстила. Киевский князь. Князь киевский. Игорь князь, жена его Ольга. Князь, что он сделал, не помню, но я помню, как его вбили. На деревах его на 4 части раз это разорвало. Крім плачу Ярослав, немало що пам'ятаю. Ігор це був князь. Так, а головна думка, ну, чесно, вже не пам'ятаю. Ну, напевно, це щось патріотичне і за вільну Україну. Ігор це, наскільки я пам'ятаю, це князь Новгородський, Новгород-Сибірський. А взагалі, якщо казати про провідну ідею твору, то це об'єднання всього руського народу, всієї Русі проти полоців. Так, ну, в цьому випадку полоців. Князь Ігор був, і він ходив в походи на полоців. Во избежание этой путаницы, могли бы вы, Петр Петрович, объяснить, в каком родстве состояли эти два князя и как хронологически друг от друга они отстоят? Ну, в родстве они состояли совершенно прямом, поскольку Игорь Древлянский или Игорь Старый – это Рюрикович, и все последующие князья тоже принадлежали к этой династии. Поэтому это все родственники, как говорили черниговские князья, что мы единого деда являемся внуками. Ігор Рюрикович – київський князь у першій половині 10-го століття. Його батько Рюрик – правитель Північної Русі напередодні утворення єдиної давньоруської держави. Після смерті Рюрика регент Олег здійснив 882 року похід до Південної Русі, вбив київського князя Аскольда і об'єднав державні утворення східних слов'ян на півночі та півдні Східної Європи, обравши Київ столицею. Після смерті Олега у Києві княжив Ігор. 945 року князь був убитий на землях племені деревлян у Поліссі, оскільки, порушуючи домовленості про розмір данини, зажадав більшої. Ігорова вдова Ольга правила Руссю до кінця 60-х років 10-го століття. Що стосується Ігоря Святославича, то до того Ігоря Старого він ніякого відношення не має. Це князь 12-го століття, князь, який князював у Новгород-Сіверському князівстві і здійснив в 1185 році нещасливий похід на половців, потерпів нищівної поразки. І зрештою оця трагедія, оця драма полка Ігорєвого, війська Ігорєвого і стала матеріалом для поеми, для слова о полку Ігорєві, яка стала знаменитим твором, може найкращим твором часів Київської Русі.
Ігор Святославич, князь Новгород-Сіверський та Чернігівський, належав до гілки роду давньоруських князів Рюриковичів, котра виокремилася наприкінці XI століття як регіональна династія правителів на Чернігово-Сіверщині та була відомою під назвою Ольговичі від імені Олега Святославича, внука Ярослава Мудрого. Внуком цьому Олегові доводився Ігор Святославич. В самій назві у нас є нібито головний герой. Проте, коли читаєш поему, то складається враження, що це колективний герой, бо є чудовий образ Ярославни. До речі, от два Ігоря, да, відомих в нашій давньоруській історії, дві Ярославни. Є Ярославна Анна Ярославна, донька Ярослава Мудрого, і є Ярославна, дружина Ігоря Святославича, Новгород-Сіверського. Крім Ярославни і Ігоря Святославича, у нас є Святослав Всеволодович Київський, є Ярослав Осмомисел, є Роман Мстиславич. Тобто героїв у поемі багато. Ви знаєте, з одного боку, справді, поема малює життя Русі, починаючи від Володимира Мономаха до часів Ігоря Святославича, цього, здавалось би, головного героя поеми. І тому там велика кількість різних князів, і звертання до них з проханням прийти, допомогти, захистити Русь від поганих, від кочовиків. Літописи звертаються то до Всеволода Велике Гніздо Володимира Суздальського і говорить, що ти такий могутній, що можеш шоломом вичерпати Дон, то прийди і розплескати Волгу веслами човнів. І прийди і захисти. То він звертається до Ярослава Осмомисла, галицького князя, і каже, що ти ж підпер ворота угорські своїми славними полками і також закрив Дунаєві ворота. Закрив Дунаєві ворота. До речі, Ярославна є донькою Ярослава Осмомисла, от, яка була замужем за Чернігово-Сіверським князем із Ольговичської сім'ї Ігорем Святославичем. Тому поема населена великою кількістю історичних діячів, яких автор «Слава полку» Ігорів знав, знав їх діяння, знав їх, хто із них що собою уявляє, який могутній той чи інший князь. Це, по суті, така невеличка художня енциклопедія життя Русі в 80-ті, ну, десь між Мономахом, між 20-ми і 80-ми роками 12-го століття. Але, як показав Дмитро Сергійович Ліхачов, що головним героєм твору «Слово полку Ігореві» є все-таки не Ігор і не будь-який інший князь, а вся руська земля. Князі борються за руську землю. Коли полки Ігоря Святославича виходять із території Київської Русі і переходять уже в степову частину, то автор слова вигукує таку фразу: «О, руська земля, уже за шоломянем єсі». От, руська земля сталася за пагорбами. Це вододіл Дону і Дінця, і там такі пагорби, і за шоломянем єсі. Ну, шолом такий, такі пагорби, які нагадували шоломи. Коли руські полки полягли під час битви на Каялі, то літописець також вигукує, що, що вони тугою відгукнулися по всій руській землі.
автор слова полку Ігореві не говорить про конкретну землю, про Новгород-Сіверщину, чи Путильщину, чи Чернігівщину. Для нього ця боротьба – це боротьба Русі із степом. І тому от, постійно рефреном через кожну сторінку він звертається до руської землі. І тому він, я вже говорив, звертається до князів, щоб вони прилетіли із далеча, як він говорить, від своїх земель сюди, в Південну Русь, і захистити Русь і отчий київський стіл. Протягом всієї історії Київської Русі, з боку степів, що знаходилися південніше території цієї держави, на руське князівство періодично нападали кочові народи. З другої половини 10 століття – печеніги, розбиті на початку 11 століття київським князем Ярославом Мудрим. З другої половини 11 століття – половці, розбиті на початку 13 століття монголами. Зайнявши місце половців, монголи у 1237-1241 роках здійснили кілька військових експедицій на Русь та обклали її даниною. Поема надзвичайно знаменита, вона трошки несподівана. Нічого подібного ми довгий час не мали. Поема була знайдена тільки в кінці 18 століття і опублікована була Мусіним Пушкіним в 1800 році. І деякі з дослідників трошки розгубилися, як так, от така перлина, така літературна, абсолютно досконала поема. Тобто було мнення, що піддільна, да? Так, і дехто розгубився і стали вважати, що, а може це все-таки вона не справжня. І знайшли парафрази слова полку Ігореві в Задонщині, в поемі про битву на Куликовому полі, яка відбулася в 1380 році, і вирішили, що, мабуть, хтось, знаючи поему Задонщину, потім змоделював і написав поему про битву на Каялі. Єдиний відомий науці давньоруський примірник тексту слова полку Ігорові в складі рукописної збірки потрапив наприкінці 18 століття до рук графа Олексія Мусіна Пушкіна, історика та колекціонера, який у 1791-97 роках обіймав посаду оберпрокурора Синоду Руської Православної Церкви. За однією версією, збірку зі словом Мусін Пушкін придбав у настоятеля закритого Спасо-Преображенського монастиря у Ярославлі, за іншою – отримав з бібліотеки Кирило-Білозерського монастиря на Вологодщині. 1795 року для імператриці Катерини II створили рукописну копію слова, а 1800 року світ побачила перше друковане видання поеми. 1812 року давньоруська збірка із текстом слова загинула в пожежі Москви під час вторгнення військ Наполеона. Але насправді логіка тут простіша, бо поема «Задонщина» і битва на Куликовому полі були пізніше. І логічно, що автор поеми про поле Куликове Задонщини взяв ці фрази із слова полку Ігорі і використав пізніше вже в своєму творі. До речі, сумніви з приводу справжності, ідентичності слова полку Ігорєві, як правило, були у істориків. У філологів жодного разу сумнівів не було, бо філологи гарно знають мову, гарно знають граматичні звороти і лексичні звороти часів, коли було написано слово полку Ігорєві. І вони завжди стверджували ідентичність цього слова. От одна із останніх робіт, я зараз покажу, це Анатолій Залізняк, московський академік,
Він, мені здається, поставив остаточно крапку на дискусіях, справжнє чи не справжнє слово. Він на матеріалах мовознавства, давньоруського мовознавства, довів, що жоден фальсифікатор, жодна людина, яка би захотіла підробити це слово, не могла цього зробити, не будучи обізнаною з лексикою, граматикою давньоруської мови часів слова 12 століття. І це не підвладно жодному досліднику. Ще одну книжку я вам покажу, це Рибаков. Академік Рибаков в пошуках автора слова «Полку Ігореві». Він тут другу назву пише Петро Бориславич, це був відомий такий літописець 12 століття, але трошки ранішого часу, ніж саме слово. Він вважає, що, очевидно, він дожив до тих пізніх часів і написав це знамените слово. Але книжка цінна тим, що тут в ній розглядається кожний абзац слова з картами, напрямок походу, місце походу, ілюстрації з літописів. А взагалі, слово «Полку Ігореві» має літературу надзвичайно велику. І за підрахунками спеціалістів, можливо, десь до 5000 праць. Да. Це і монографії, це і статті, і розвідки, і так далі. Можливо, один із навіть таких найбільших обсягів літератури зібрало слово «Полку Ігореві». Це ціла бібліотека, 5000, можете собі уявити. Yeah. От, а зібрала вона от тим і своєю цією історичною сюжетною канвою, цією трагічним цим походом, і літературною формою, і звертанням до минулого, навіть до язичницького минулого, і лексичною наповненістю слова не тільки давньоруськими словами, а й словами тюркськими, половецькими. До поеми «Слово полку Ігореві» зверталося багато літераторів, причому видатних, і російських, і українських, і інших, і робились переспіви. В тому числі Тарас Григорович Шевченко звертався до слова «Полку Ігореві», і в нього є переспів «Плачу Ярославне». Ярославна рана плаче, у путивлі рана плаче, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Поличу, каже, з егзицею, тією чайкою вдовицею, та понад доном поличу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі. І на тілі, на княжим білім, помарнілім, омию кров суху, отру його глибокі, тяжкі рани. От, переспів цього «Плачу Ярославне» в такий спосіб зробив Тарас Григорович. Тому це твір, який просто геніальний, і до нього зверталися, і будуть звертатися наступні покоління. І я думаю, добре, що ми сьогодні вирішили про це слово поговорити. Петр Петрович, выяснили, что не подделка, прояснили, да? А какие у науки предположения об авторстве? Кто автор? Ну, вы знаете, є багато припущень з приводу того, хто міг бути автором слова «Полку Ігореві». Є припущення, що ним міг бути Володимир
Ярославич, це брат Ярославний, який в цей час був у Путивлі, два роки там проживав у Путивлі, але чомусь, правда, в похід не пішов. І зв'язують з ним це слово тим, що там є певні лексичні форми, які нагадують галицький говір. Є думки, що це був один із наближених Ігоря Святославича, який би ходив з ним у похід, і це слово написав. Борис Олександрович Рибаков, як я вже говорив, вважав, що слово могло бути написано київським боярином, літописцем, літописцем ще часів Ізяслава Мстиславича, це середини 12 століття, Петром Бориславичем. До речі, це киянин, його двір згадується в місті Ярослава. І є інші припущення авторства. Мені здається, що встановити авторство слова практично неможливо. Неможливо. І хоч пошуки авторства, вони виходять за межі самої теми, заявленої теми, хто автор, вони дають широкий огляд і слова, і літератури про слово, і очевидно, корисні є для нас ці праці. Але я думаю, що пошуки автора слова марні. І в цьому немає нічого. Зрештою, ми знаємо, що і Шекспіра ставлять під сумнів, що це може не Шекспір, а хтось інший і так далі. Для нас важливо, що це Русич, що це учасник чи сучасник цього походу Ігоря на половців, людина, яка гарно знала історію, ситуацію всю, яка змалювала в поетичних образах події 80-х років 12-го століття. І зрештою, буде він Петро Бориславич, чи скажімо, Володимир Ярославич, чи хтось інший, це вже до значення слова нічого не додасть. Було б добре, якби можна було встановити. Але ми знаємо, що в ті давньоруські часи література була переважно безавторська. Автори не намагалися прославити своє ім'я. Ну, крім деяких літописців, і то ми побічно встановлюємо, що це літопис там Нестора чи іншого автора. Тому я думаю, що цією думкою чи цим висновком, що автора слова о полку Ігореві справжнього ми вже ніколи не взнаємо, ми будемо жити далі. Воно саме цінне. Перші видання, друковані видання поеми, містили помилки. Є і досі, так би мовити, темні місця, які можна тлумачити так або інакше. У мене запитання в цьому зв'язку. Є дуже розхожий афоризм, який походить від слова о полку Ігоревім. Коли співбесідник дуже багато балакає, ми його трошки зупиняємо і кажемо, так, давай, не розтікайся мислію по древу. Там це зворот літературний, да, який стосується Бояна, давнього співака, який розповідав у билинному такому жанрі про походи, про князів. Але ж є така думка, що там мислію по древу, вовком, по землі сизим орлом під облаки. Тобто стихія і звір, жива якась істота. І от тут мисль трошки випадає, тому є таке тлумачення, що не мислію, а мисію, тобто білкою.
Ну, що ви на це скажете, Петро? Тут це треба спеціально досліджувати це питання, і я конкретно цим зворотом не займався, але справді автор слова «Полку Ігореві» попереджає читача, слухача майбутнього своєї поеми, що він буде викладати оці, історію цього походу не по замишленню Баяна. Угу. Він буде розповідати по білінам сього времени. Угу. От по тих знаннях, по тому, що він знає от цього часу, що в нього не буде якоїсь там неправди чи прикрашеної художності, а що це буде історична оповідь, історична поема, оскільки Баян любив багатослівність, розтікавшися мислі по древу. Похід цей був не обов'язковий. Спонтанне виявлення зарозумілості молодого князя. Перед цим, в 1184 році, руські князі зробили потужний похід проти половців, очолений Святославом Всеволодовичем і Рюриком Ростиславичем, і досягли такої перемоги, яка дійшла до як пише літописець, до дальніх і ближніх країн. От. Ігор Святославович не брав участі в тому поході. І він вирішив, що от слава, яка була досягнута, пройшла повз нього. І тому він сказав, коли організовував цей похід, сепаратний похід проти половців, він сказав: «Пойдемо і собі слави добудемо». От, йому хотілося прославитися. І тому, чому ще Ігор не є таким головним героєм цієї поеми, бо за великим рахунком він не позитивний герой, бо він спокусився на те, що вони підуть з братом Всеволодом і там порішать цих половців і собі слави добудуть. Насправді цього не відбулося, відбулася трагедія, драма. Святослав Всеволодович, який доводився двоюрідним братом Ігорю Святославовичу, так виголосив таке, що «жаль мі Ігоря і жаль мі по Ігорі». От, я жалкую за Ігорем, але і жалкую з того приводу, що він вчинив такий необачний вчинок, піддався спокусі уності, як каже автор слова «Полку Ігореві», юності. Там дуже багато таких випуклих, больших фраз, почти сказочних. І навіть на протяжении поеми кілька разів упоминається, князі називаються внуками Дождьбога, да, Баян Велеса, и упоминается Стрибог, мифический див, то есть, но они здесь не в контексте двоеверия упоминаются, а как метафорически для красоты литературные образы. И интересно, Петр Петрович, вот в литературе того периода такие фольклорные образы литературные почти из песен родоплеменной еще Руси употребляются ли в других каких-то произведениях? Ну, справа в тому, что, единственное такое? Что у нас практично немає материалу для порівняння. Слово «Полку Ігорєві» воно є, по суті, таким єдиним таким твором, де
де от ці звертання до язичницької старовини так випукло прозвучали. Тому важко сказати, якби в інших місцях це було. Але очевидно, що не просто двовір'я, а в пам'яті русичів ще в 12 столітті були ті часи, які Русь пережила до хрещення, і згадували цих старих богів, і ми ж знаємо це і з літопису, і з повісті минулих літ, де розповідається про капище на Старокиївській горі, про Перуна, про Дажбога, Сімаргла, Стрибога. І от ці образи, вони вже втратили свою релігійну сутність, але як прапращури русичів, вони вживалися, і автор слова називає сучасників своїх даже божими внуками. Що от ми всі з тої глибинної ще язичницької старовини. Я гадаю, що ми можемо тепер підвести підсумок. Сьогодні, коли ми звернулися до слова і вийшли із своїми словами, і своїми сумнівами, запитаннями, якимись сентенціями про слово полку Ігоріві в широкий ефір до широкого глядача, я думаю, що, може, ми збудемо інтерес до цього абсолютно геніального твору наших пращурів. Очевидно, десь воно викладається, але треба ширше знати, бо ми знаємо пісню про Роланда, ми знаємо інші західні шедеври, та поеми, знаємо скандинавські саги, а своє власне, от свій власний шедевр світового значення, нічого подібного в 12 столітті практично в європейській літературі немає. От такий могутній, надзвичайно наповнений динамікою і історичними подіями і образами, метафорами твір ми не дуже знаємо. Читали, це було досить давно, було це ще в школі. В більше такому дорослому віці вже не перечитували. В скороченому варіанті. В школі проходили ми. Не в оригіналі, звичайно, але так читали. Моментами. Угу. По шкільній програмі? Ну, це не зовсім шкільна програма, це програма ЗНО. Да, програма ЗНО більше. У школі. Немножечко отрывочками в школі. Понятне діло, не повністю, ну ні, не читав, але проходили в школі. Давно в школі, по школьній програмі проходили, читали. Ой, ще в школьні роки. В школі задавали, ну так, читала. В школі вивчали, колись читали. Щоб люди все-таки постійно зверталися до цієї праці, до цієї поеми. І це звертання буде збагачувати людей і буде виховувати у людей оцю літературний смак не тільки того, щоб читати смак, а і джерела, відчуття своєї закоріненості в оці глибинні пласти нашої історії. Відчуття цієї закоріненості, я думаю, це надзвичайно важливо для сучасників, бо ми так в суєті сьогоднішнього дня переймаємося якимись дрібницями, якимись такими минущими проблемами і упускаємо ці такі вікопомні, геніальні творіння наших пращурів. До них треба звертатися. Слово полку Ігоровім – це смачний дуже твір. Це смачна в доброму сенсі цього слова література. І для того, щоб її зрозуміти,
потрібно і поринати у контекст. Тобто треба порівнювати з літописними розповідями, щоб оцінити, як художньо описує ті події автор слова. Перший урок – це те, як невідомий автор зумів цікаво, мудро. Це не просто людина обізнана в політиці, в побуті, в культурі. Це справжній філософ. Він геніально зумів про поразку своїх співвітчизників написати так, аби це було дійсно моральною настановою. Усвідомити поразку як не просто привід для плачу. У нього чудова рівновага між славою, відчуттям гордості за батьківщину, і славою майбутніх князів, і сучасних князів, і оцею тверезою оцінкою помилок Ігоря, і головної колективної помилки князів, да, що є особиці, є розбрат. Другий урок слова – це те, яку велику роботу покоління вчених здійснили для того, щоб ми сьогодні могли його читати. Бо це не лише переклади, це не лише пунктуація, це і пояснення контексту. Бо були помилки, коли люди ще недостатньо знали і давньоруський літописний матеріал, не настільки його добре знали, як знають тепер, щоб тлумачити ті або інші місця в цій поемі. Ще один урок, що це, хоча і називається поема слово «о полку», тобто це не просто полк, військова одиниця, це про війну, про похід, про військову кампанію, але насправді це слово про мир, це заклик до миру. І ще один урок. Ми сьогодні мусимо зберігати здатність читати і розуміти те, про що автор хотів сказати. Це було актуально не лише наприкінці XII століття. Багато тез, вони понад історичними часами, вони актуальні і зараз. Дуже дякую вам, Петро Петрович. Дякую, Денисе. Спасибо. Дякуємо і всім вам, хто були сьогодні з програмою «Артефакт». Залишайтеся з нами. До нових зустрічей.